центрі міста огородили частину Проскурівської та майданчика біля кінотеатру Шевченка. Тут оперативні служби шукають вибухівку у міському військкоматі. Повідомлення про дистанційний вибух надійшло правоохоронцям зранку на електронну пошту. Вибух мав статися у точно визначений час. Як повідомляють поліцейські, одразу на місце ймовірного замінування виїхала слідча група – кінологи, швидка, пожежники, вибухотехніки та газівники. Всіх працівників кафе та магазинів, що знаходяться поряд, з приміщень евакуювали. Андрій прийшов на роботу о 10-й, проте потрапити туди вчасно йому не вдалося. Прийшов на роботу, дивлюся, абсолютно все було перекрито, поліція абсолютно нічого не говорить. Ну, я так зрозумів, що позвонила анонімний виклик, що типу заміновано, чи що, не знаю. Як я знаю колега, що працював в Барісті, то він відкрився з 8-ї, то потім поліція прийшла і сказала, що евакуюватися і все. Як з'ясувала поліція, виклик виявився черговим фейком. Жодних вибухових пристроїв чи вибухонебезпечних речовин виявлено не було. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за даним фактом за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Санкція цієї статті частини 1 передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на максимальний термін до 6 років. До слова, минулого тижня в південно-західному районі міста двічі працювали оперативники – в одній зі шкіл та торговому центрі, адже і ці будівлі начебто були заміновані. Однак інформація виявилася неправдивою.